В обласній філармонії для дітей-переселенців влаштували показ інтерактивної казки «Грінч. Викрадач новорічного свята». Після вистави відвідувачам видали дитячі гуманітарні набори, серед яких ялинкові прикраси, їжа та гігієнічні засоби. Допомогу отримали 407 переселенців, організувала захід громадська організація ВПО України. Запросили наших переселенців ВПО, внутрішньопереміщених осіб, для того, щоб зробити для них свято. Хочемо їх також підтримати. Запросили батьків, дітей. Сьогодні кожна дитина отримує дитячий набір. Потеряли все, що у нас було. А от така от допомога, вона дуже нам важлива. Спасибо большое.